рівня з Друлько. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права та свободи людини. Честь держави. Згідністю нести високе звання. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Вибачаюсь за главу і міністра, які сьогодні не прибули. Привітати вас. Дуже багато роботи. Це переатестація особового складу. Тому я з вами і особовий склад патрульної поліції теж з вами. І ми готові виконувати завдання з охорони громадського порядку, але в першу чергу допомагати вам, захищати вас. І ці ребята прийшли і сьогодні заступять в ніч. Будуть захищати вас, вам допомагати. Обращайтесь з ним. Но в першу чергу прошу вас всіх підтримати їх, допомогти їм. Для них это будет самая большая мотивация, если они увидят вашу поддержку. Героям слава! В Києві зараз я на даний час перебуваю у відрядженні до міста Луцька для того, щоб координувати, допомогти тим патрульним поліцейським, які сьогодні заступили, прийняли присягу заступити на першу зміну. Хочеться заради нашого майбутнього, діти наше майбутнє, правильно? Заради нашого майбутнього змінити щось краще. Ну, але ви як відчули, що у вас є оця сила наводити порядок в місті? Ну, якось поклик. Це от ми приймаємо присягу і сьогодні на ніч заступають хлопці вже на патрулювання. До того, як став поліцейським, був громадським активістом. Після навчання університету поїхав на Майдан, був всі дні на Майдані, був вінчужним 35-ї сотні Волинська Січ. Після того повернувся на Волинь, був у правому секторі керівником силового блоку. Після поїхав на Схід в складі полка спецпризначення «Азов». Потім повернувся за рядом багатьох обставин і вирішив продовжити свої... Зробити вклад в розбудову держави саме в новій поліції, тому що вважаю, що я знаю ціну цієї реформи, ціну тих сотень життів, і я думаю, зроблю свій вклад.